Всім привіт-привіт! Ви на каналі Ugames. Мене звати Ігор. Поряд Ілля. І сьогодні в нас буде перша наша партія в Unmatched пригоди. Дивовижні оповідки. Це кооперативна версія Unmatched в локалізації Geekage Games. І тут герої будуть битися проти лиходіїв. І ми взяли те, що нам порадили. Взяли першого нашого лиходія. Це Нетлю. От така почвара, з нею будемо ми сьогодні битися. Буде він тут починати. І ми вирішили, що ми будемо грати наступними персонажами. Ілля вирішив, що він хоче зіграти за різдвяну Енні. Це боєць ближнього бою, 14 одиниць здоров'я, переміщення на 2, помічник Чарлі, дальня атака і 8 одиниць життя. І перлинове намисто. Додайте плюс 2 до значення атаки Енні, якщо в неї менше здоров'я, ніж в оборонці. Тобто вона буде сильніше бити оцим своїм кулаком, якщо в неї буде менше здоров'я, ніж у оборонця. І це Чарлі, який буде допомагати Енні в битві. Я вирішив зіграти за Ніколу Теслу. Ось такий наш, де він тут? Ось тут. Нікола Тесла. Він боєць дальнього бою, 14 одиниць здоров'я, переміщення на 2, і в нього немає помічників. Можливо, ви доживете до часу, коли побачите створені людиною незбагненні жахи, каже Нікола Тесла. І в нього є надлишок енергії. Почніть гру з одною зарядженою котушкою, наприкінці свого ходу зарядіть одну котушку. Якщо на початку вашого ходу обидві котушки заряджені, завдайте по одному пораненню кожному ворожому бійцеві суміжному з Теслою та перемістіть їх максимум на одну комірку. Тобто він може бити струмом. Він може бити струмом. І навіть у нас є короткий опис цих героїв. І різдвяна Енні. За переказами, різдвяна Енні кинула виклик суспільним традиціям. Сильна, за вишки 2 метри, вона стала капітанкою кільового човна, що плавав бурхливою Місісіпі. Енні не любила пустопорожніх балачок, вона носила перлинове намисто, у якому кожна перлина символізувала ще одного дурня, що кинув їй виклик і зазнав поразки. Ну і Нікола Тесла, знаменитий винахідник сербського походження і зовсім небожевільний науковець, що прославився своїм дослідженнями природи змінного струму. Тесла мав цікаві звички. Він вважав, що для стимулювання роботи мозку треба 100 разів згинати пальці ніг. Хто знає, про які його творіння світ так і не дізнався. Ну, тут нам доведеться дізнатися все ж таки, на що спроможні. Але це тільки початок, ми ще остаточно не підготувалися, тому що, крім того, що в нас вже є колода нашої Нетлі, нам потрібно ще посіпак по кількості героїв, які будуть битися. Тобто в нас 4 герої максимально можуть бути, нас сьогодні 2, тому нам потрібно з 6 можливих вибрати випадковим чином 2 посіпак, які будуть допомагати Нетлі. Ілька, вибирай. Я один і ти один. Ну, хай буде. Перевертай, дивимося, хто там. І перше – це королева Мурах. Так, королева Мурах. І друга – це в нас Слиз. Ой. Давайте, а наш не знайдемо. Будуть маленьких посіпак? Зараз ми знайдемо і королеву. Так, хто тут у нас? Королева Мурах і Слиз. Так, ось наша королева Мурах. Є в нас. І Слиз є в нас. Так, добре. Це ми зараз підготуємо. Ну, а поки воно готується, давайте в 2 словах. Королева Мурах. Королева Мурах виступає в ролі міні-боса, просуваючи маркер треком загрози. Вона також додає в колоду ініціативи карти «Дивний феромон», що активує додаткові ефекти наприкінці раунду, поки вона не зазнає поразки. І є Слиз. Слиз залишає на ігровій мапі жетони кислоти, які завдають поранення героям і помічникам, що зупиняються на них. Слиз також має ефекти, що задають поранень героям і помічникам у його зоні чи суміжних комірках. Ну, прикольно. Так, це в нас буде... Так, зараз ми з ініціативи будемо ще розбиратися. Так, тут в нас буде Слиз, тут в нас буде
королева мурах, і нам потрібно їх якось розподілити всі навколо цієї нетлі. Як ми їх будемо ставити? А є якесь правило чи щось? Ні, вони просто на суміжних комірках. На кого ти хочеш в першу чергу, кого атакувати в першу чергу? Ну, можна ось так. Думаєш? Да, я хочу бити його. Добре, ну не факт, що ти його будеш бити, можливо, він тебе буде першим бити. Чому? Не знаю. Ну, ось королева. Тому що в цій грі є дуже цікава механіка з ініціативою. Да? Да. Нічого собі. Тут ще невідомо, хто кого буде бити. Давай тоді їх подалі. Хоча тоді чи добіжу я, так, або ти. Дивіться, тепер нам потрібно в колоду ініціативу нашого боса, наших двох посіпак і гравець 1, гравець 2. Все, в принципі, це всі наші карти ініціативи, які в нас будуть поки що, тому що в нас можуть додатися додатково три карти в ініціативу. Це дивний феромон. Вони різні. Так вони додаються, ні разу. Вони протягом гри будуть додаватися, вони різні. Насправді по своїм властивостям, і ми випадковим чином їх будемо додавати. Так. В принципі, давайте ми щось з колоду ініціативи придумаємо. Давайте, поки в нас немає зруйнованих міст, ми будемо ініціативу тут викладати. Отак, щоб було видно. Якось так. І нам потрібно тепер повикладати мости. Мости? Так. Да. І наша задача буде вберегти мости, тому що як тільки буде зруйнований останній четвертий міст, і потім, що потім? Потім сюди зайде, чи ні, чи чотири моста має бути зруйновано? А, зруйнований четвертий міст, так. Да. Якщо четвертий міст буде зруйнований, нетля переможе. Капець. Обирай, міст номер один. Обирай, який номер. А навіщо їй взагалі руйнувати міста? Ні, міста, а мости. Так, це розвідний міст. Далі, в нас є тут друге. А ти мені відповіси? А ти мені відповіси? На що? Це... Навіщо її руйнувати? Ну, хочеться їй. Ну, хочеться, чому так, хочеться? Арковий міст, тут підвісний міст. І тут в нас критий міст. Дивись, що буде відбуватися? В нас за умовами вже на цьому мосту вже в нас така почварка лежить. Що буде відбуватися? Це жетон загрози. І вони будуть вкладатися на ці мости. Ага. І як тільки в нас загроза, дивись, коли ми не можемо викласти, маємо викласти загрозу, але не можемо, то ми настільки маємо рухати оцей жетон загрози. Як тільки він доходить сюди, то міст з найменшим значенням руйнується. Зачекай, не можемо. Чому не можемо? Тому що закінчається. У нас всього 8 таких жетончиків. Тобто ми самі можемо розподіляти? Ні, це буде робити ворог. А наша задача, дивись, що ми можемо зробити? Ми за великим рахунком будемо робити ті самі дії, як зазвичай, в звичайному анмачті, крім в саме цьому сценарії, в нас буде ще одна додаткова дія, коли ми будемо знаходитися в комірці, яка поряд з мостом. До речі, комірки зараз поєднані, які знаходяться, біля яких знаходяться мости, вони поєднані. Коли міст буде зруйнований, то відповідно тут же нічого не буде. Тобто, коли ми будемо стояти поряд з коміркою, ми можемо скинути одну карту, виконати оцю властивість, у кожного моста своя властивість. А тут намальована карта. Потім? Ось. І коли будемо виконувати, буду читати. І скинути стільки жетонів загрози, оцих метеликів, скільки є поліпшення тієї карти, яку скинули. А, прикольно. Тобто, наша задача – не дати руйнувати мости і паралельно бити ворогів. У посіпак по 10 життя, у нетлі 10 життя за одного героя, тобто в неї 20. А щоб виграти, нам треба тільки нетлі вбити. Ну, я так зрозумів, що так. Да. Пішли нетлі вбити. Ну, не думаю, що так просто нетлі вбити.
Ну, я так зрозумів, що тут написано кінець гри. Гра закінчується, коли гравці перемагають, усі лиходії гинуть, або коли гравці програють. Лиходій 4 рази виконує своє завдання, або всі бійці гравців гинуть. І тут перемагають, усі лиходії гинуть. Ну, будемо вважати, що... Ну, при тому, що тут специфіка гри, що якщо в тебе вбивають героя, ти можеш продовжувати грати за свого помічника. А отут, я так розумію, що достатньо просто вбити Нетлю. Можливо. Можливо, ні. Тобто мені Чарлі не вбивати? Мені Чарлі, мого друга не вбивати? Для чого тобі його вбивати? Ну, якщо там щось цей. Давай будемо дивитися. Я перемішав вже колоду ініціативи. І за великим рахунком все. Це на все. На цьому вся підготовка завершилася. Я перший гравець, ти другий гравець. Але це зараз не так критично. Чому? Тому що зараз ми будемо відкривати карти ініціативи. І ми будемо ходити згідно з тими картами, які будуть виходити. Ну, давай. Готовий? Да. Ну, перед початком можна вже ставити вподобайки. Якщо ви ще не поставили вподобайки цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишати коментарі до цього відео. І дякую всім друзям нашого каналу, які підтримують наш канал. Якщо у вас є бажання і залишилися кошти після донатів на ЗСУ, то в описі до відео буде посилання, як допомогти підтримати наш канал. Ну, а в принципі, можна вже влаштовуватися зручніше, наливати собі бокал кави або чаю, і ми починаємо? Да, давай. Перша карта ініціативи, і це гравець номер один. А чого не два? Ну, бачиш, випала така карта. Міг би сам тягнути. Гравець один виконує хід. Гравець номер один – це я. Так, до речі, ми ж забули на початку взяти 5 карт початкових. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ух, оце таке. Вивчай, що це таке. Так. Так, так, так. Угу. Тут, можливо, навіть... Я зрозумів, що тут за карти в мене. Ти зрозумів, що там за карти? У мене легкі карти. Добре. Я хочу, ну я мабуть буду атакувати цю королеву мурах, бо вона буде ці феромони випускати, скоріш за все, і нам цього точно не захочеться. Ну давайте, перший маневр. Я бігаю на 2. Угу. Давайте будемо думати, що з тим робити. І я нікуди не добіжу, щоб по ним стріляти. Ми так поставили, якби цього сюди поставили, то я міг би вже заходити і по ньому стріляти. Але ми поставили не дуже зручно. Ну... Да, погоджуюсь. Не подумали про це. Ну, 1-2, 1-2, 3. Отличний варіант. Прям шалений. Прям шалений варіант. Раз, два. Так, і стріляти я не можу. Значить, тоді ще один маневр. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ти би вийшов би краще на позицію, щоб стріляти. Так от я і хочу вийти на позицію, щоб стріляти. Раз, два. Я приходжу сюди. І в мене наприкінці хода я... Заряджаю ще одну свою катушку. Я з одної вже починав. Почніть гру з одної заряженої катушки. Тепер в мене дві заряджені катушки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім карт. Ну, коротше, ти крутий, да? Не знаю. Я поки що абсолютно беззмістовний зробив хід, який нічого не приніс. Далі ходить Нетля. І Нетля виконує хід. Переміщення на 3. І вона рухається в першу чергу туди, до кого ближче. Раз, два, три, вона й до тебе добігає. Нетля. Раз, два, три, вона й до тебе добігає. Вона ближня? І вона може добігти і до мене. Раз, два, вона приходить до мене. Зачекай, вона ближня? Вона монстр. Так, а тут кінець раунду. Давайте, те, що в кінці раунду ми потім будемо читати, зараз просто Нетля виконує хід. Вона приходить і мене буде зараз атакувати. А наскільки?
Зараз побачимо все. Наскільки. Дивись. Вона, давайте ми ще перетасуємо колоди оці, на всяк випадок. І вона мене атакує картою. Тепер мені треба зрозуміти, чим я буду захищатися. Ну, давай. Угу. Що в тебе такого є? Та я зараз думаю. Я зараз думаю, що ми можемо з цим зробити. Можливо, навіть поки що особливо і нічого. Так, я думаю, що я просто буду щось. Щось це що? Добре, я отак от захищаюсь. Ну, це вже щось цікавіше. І це каверза. А. Це каверза з боку Нетлі, вона атакує на 2 і негайно скасуєте всі ефекти. Але в мене негайно працює раніше, тому що я оборонець і багатофазні катушки. Негайно можете розрядити катушки, скасуйте всі ефекти на карті суперника, також ігноруйте значення тієї карти суперника. Ну я нічого ні то не буду використовувати, тому що вона мене атакує на 2, я захищаюсь на 3, я захистився. Молодець. Я захистився і таким чином Нетля каверзу свою використала. В неї 2 в колоді каверзи. Так, але я зберіг другу катушку. У мене є одне питання. А як тут діє, типу, якщо ми використали всі свої карти? Ми будемо отримати 2 поранення? Да, виснаження. І Нетля теж. Ні, Нетля ніколи не виснажується. І взагалі вороги ніколи не виснажуються зараз. Тут у них всього по 10 карт в колоді, але в них є спеціальна карта, яка не дозволяє колоді виснажуватися. Потрібно буде замішувати. Ага. Так, а в нас такої немає. Ні, Нетля жаль. Походила. Тепер наступним ходить Слиз. Тут теж в кінці раунду щось. І негайно Слиз виконує хід. Переміщення на 3. Він раз, два, три до мене не добігає, раз, два, три не добігає, він добігає до тебе. Раз, два. І тепер Слиз тебе атакує. Давайте карти Слиза теж ми перемішаємо. Так, до речі, ти... Зачекай, а мене чи Чарлі? А ти можеш вибрати, до речі. Ну, давай... мене. Він тебе атакує, він Енні атакує, да? Да. Добре. Ти захищаєшся? Звісно. І це він більшає. Атака на 2. Під час бою додайте плюс 1 до значення цієї картки за кожен жетон кислоти в зоні Слиза. Поки що немає жетонів кислоти. Після бою покладіть жетон кислоти в кожну порожню комірку суміжну зі Слизом. Оце буде капець. Ого. В тебе будь-то краще разом. Після бою, якщо ваш боєць суміжний з дружнім бійцем, то всі суміжні з ним дружні бійці відновлюють одне здоров'я. Да, ти сильну карту використав просто на початку. Ну, вона сильна. Вона дуже сильна насправді. Ну, да ладно. Але тепер настає дуже неприємна для тебе річ. Чому? Тому що він каже... Він мене оточив. Покладіть жетон кислоти в кожну порожню комірку суміжну зі Слизом. Порожню. Порожня. Порожня. Скільки порожня. В тебе скільки всього Слизів? 6. І він тепер наступного разу буде бити значно сильніше, такі карти 3 в нього в колоді. Угу. Ось тому. Круто. Але найголовніше, що як тільки ти проходиш через Слиз, то ти отримуєш одне поранення. Треба не забувати. Але якщо на цій комірці вже хтось знаходиться, то ти, проходячи через цю комірку, ну, з твоїх бійців хтось знаходиться, то ти не отримуєш. Ага. Тільки в цьому випадку. А якщо ти, наприклад, стоїш там, а я проходжу через тебе? То ти не отримуєш, я ж кажу. Ага, все добре. Так, все, походив Слиз. І тепер далі хто в нас ходить? Тепер або я, або Королева Мурах. Я останній. Да, ти останній. Вона виконує хід і так само вона рухається на 3. Раз, два, три. Вона добігає тільки до мене. Раз, а, вона добігає і до Чарлі, насправді. Вона до мене або до Чарлі. Ну, я можу захистити. Ні, хай до мене біжить. Я не проти, що вона буде бігти до мене. У мене трошки карт є. Трошки. Та ти там вже набрався. Хай біжить до мене.
Раз, два, три. Вона прибігає і вона мене буде знову ж таки примішає моїй колоду. Давай. І вона буде мене атакувати. Вона буде мене атакувати, а я хочу захищатися. Давай. Так, а я хочу захищатися. Що ж ти поставиш? Що вона поставила? Дуже-дуже цікаво. Ну, давайте я отак от зроблю. Вона атакує феромонне шаленство. Під час бою додайте плюс один до значення цієї карти за кожну відкриту карту ініціативи дивний феромон. На щастя, немає дивних феромонів, але і так на 4 вона атакує. А я захищаюсь на 4. Тобто і під час бою відкрити верхню карту колоди суперника можете розрядити катушки. І скинути карту, також додайте її значення поліпшення до значення цієї карти. Я не буду додавати до значення цієї карти, і під час бою я відкрию верхню карту колоди суперника. І це буде її неможливо зупинити. Після бою, якщо королева мурах програла бій, просуньте маркер загрози на одну поділку. Ой. Тут в неї невеликий захист, я спеціально залишу відкритою. Ми будемо знати, що буде відбуватися. Так, вона мене не змогла атакувати. Я втримався, вистояв в цій атаці. І тепер в нас ходить... Хто? Гравець номер 2. Ура! Гравець номер 2. Треба слиза бити. Бий слиза, да. Нагадаю, в тебе Чарлі боєць дальнього бою. Так, да, але ще кілька. Задайте 2 поранення кожному ворожому бійцеві у суміжному зені. Ще кілька перлин. Тун-дун. Да. 8. Залишилось? Перша дія. Да. Залишилось? Да. Давай Чарлі буде бити його. Чарлі буде бити його, він захищається, очевидно. І це хитрощі, це те, що я казав про карти, тобто в нього захист на нуль, ага. І ти пробив, після бою візьміть 2 карти, щось ти слабкою картою атакував, ну, я... ти міг би його дуже сильно пошматати, але всього 2 завдав, і дивіться, що відбувається. Це щоразу, коли ви кладете цю карту в скіт слиза, затосовуєте його скіт у його колоду разом з цією картою. Цей ефект цієї карти не можна скасувати. Окей. Тобто ці карти тепер всі затосовуються. Окей. Але був шанс його прям сильно-сильно вдарити, але ну, не пощастило. А тепер дивіться, що у нас відбувається. Наприкінці раунду ми маємо виконати все, що в кінці раунду. Тут у нас нічого немає, і давайте Нетля. Що говорить Нетля? Просуньте маркер загрози на кількість поділок, що дорівнює 1 плюс кількість жетонів біди на мосту з найменшим номером. Тобто на 2. Раз, 2. Просунули. Ой. Далі, слиз. Покладіть жетон кислоти в комірку слиза, якщо там ще немає жетона. Немає. Краще був би. Так, і королева мурах. Просуньте маркер загрози на одну поділку вперед. Просунули. Потім, якщо рівень загрози дорівнює 3 або вище, додайте випадкову карту дивний феромон у колоду ініціативи перед тасуванням. Так, да, на жаль, в нас рівень загрози 4 зараз, і тепер ми маємо, одну з цих випадкових карт затасувати колоду ініціативи. Добре. Обирай. Ой, тримай. Так. Ось така. Все, затасовуємо їх назад. І це завершився перший раунд. Якби швидко, якби і не швидко. Ну, я можу сказати так, що ми впевнено рухаємося до поразки. Не? Да. Судячи за все, ми впевнено рухаємося до поразки. Ми якось Нетлю не б'ємо, тобі так не здається? Ми взагалі нікого не б'ємо, крім мене. Зовсім. Добре, ти готовий? Да. Раунд номер 2. Поїхали. Першим Нетля ходить. Ну, він буде бити мене. Чи вона, чи воно. То що, мені здається воно. Так, воно буде бити мене. Слухайте, так в мене так і карт не вистачить на вас. Скільки в тебе там карт, Ігорю? Ну все ж. Залишилося всього 5. А в мене 4.
Фух. Так, ладно, нетля мене б'є. Ти за ну, що робити? Ну, ну, нема що робити. Ну... Ти взагалі не захищаєш? Захищаю, що ж робити? Щось, щось треба робити. Щось буду робити. Він мене б'є знову каверза. Тобі я ж і в мене 2 на 2. Я захистився. А в тебе що було? У мене була вибухова хвиля. Після бою можете перемістити ворожого бійця максимум на 2 комірки. Можете розрядити катушки, також перемістити Теслу максимум на 2 комірки. Також суперник, якщо 2 розрядити, також суперник скидає одну випадкову карту. О. Але була каверза, і це все відмінилося. Так, далі. Наступний ходить гравець номер 2. Ура! Поїхали. Так, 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 так. Знаєш, що в мене є? Не знаю. А в мене є Чарлі. Чарлі буде бити слиз. Ну, слиза зрозуміло. А, ні, це не слиз. Це... А, стоп, постривай. Ми, це скит. Ми... Стоп, я вибачаюся, але ми тоді неправильно зіграли. А, правильно зіграли. Це я на королеву мурах зіграв. Слиз. Слиз захищається. А... Так, і тут в тебе завдання, так, завдання нижньої карти. Під час бою відкрити нижню карту своєї колоди. Збільшити значення цієї карти на значення поліпшення відкритої карти, а потім покладіть відкриту карту наверх або під низ колоди. Знижу. Да. 2. В тебе підсилення на 2. І в тебе 5 проти 2 всього. Кислотний вибух. О, це бач. Дуже сильна карта на атаку, але ти його пробиваєш. До речі, я хочу покласти її наверх. Добре, на 3. Раз, 2, 3. Бачиш, що я можу? Круть. Да. Круть. А це в мене ще одна дії. Да. Угу. Я хочу зробити маневр. Угу. Давай до тебе поближче вже буду підходити. Угу. Да. Все, так? Да? На 2 бігаю. Поближче до тебе. Все. Все. Пішли далі. А то ти якось там слиз. Цей. Слиз йому ближче до Чарлі. Він приходить і буде атакувати Чарлі. А чому тудою? Ну, так от. Чарлі, да? Угу. Ну, в мене тільки оця карта. Крута карта. І тут кислотний вибух. На 4. І після бою завдайте одне поранення кожному ворожому бійцеві у зоні слиза. Покладіть один жетон кислоти в порожню комірку зони слиза. Кожному? Правда? Кожному у зоні слизу. Завдайте одне поранення кожному ворожому бійцеві у зоні слиза. Ну, тільки Чарлі. Ти вийшов, так. Да. Ну, це після, постривай. Він 4 проти 4, краще разом, знову ж таки, сильну карту скинув. Ну, в мене немає іншого. Ну, ти не зазнав поранення, але зазнав такі після ефекту цей, після бою. Ти зазнав одиничку. Він вибухнув кислотою. Бабах. Так, далі. Хто в нас далі? Так, а далі в нас я. Давай. І тепер крута історія. Якщо на початку вашого ходу обидві котушки заряджені, завдайте по одному пораненню кожному ворожому бійцеві, суміжному з Теслою, та перемістіть їх максимум на одну комірку. Я завдаю поранення оцій королеві мурах. Я завдаю поранення Нетлі. Перше поранення. Ура! Так, 19. Залишається 19. Так, і тепер мені ж потрібно реалізувати або в нетлю, або в мураху. Нетлю. Ти думаєш? Ну, мураха буде нам сильно просувати оцю штуку, вона буде просувати. Ну, якщо ми вб'ємо нетлю, то ми виграємо. А нам треба хоч якось просуватись за цей раунд. Одне поранення, це, звісно, добре. Але... Ну, просто дивись, якщо ми посіпак повбиваємо, нам простіше буде потім лиходій вбивати. А якщо карти закінчаються на посіпаках? Не знаю. Всі на атаку закінчаються, що ми будемо робити? Не знаю. Ну, так от. Так, ну давай, я хочу... Ну, роби, бери кого ти хочеш. Я хочу атакувати все ж таки королеву мурах, тому що я знаю, що вона буде.
Програла бій, просуньте маркер. А, ну вона програє бій 100%. Вона програє бій 100%. А звідки ти знаєш? Ну ось я ж карту відкрив. Ну да. Вона програє бій 100%, я знаю, що в неї на захист, так може тоді дійсно не її атакувати, але я знаю, скільки я їй поранень нанесу. І це, в принципі, дуже б непогано було. Ну, бий королеву. Але це просуне трошки оцю штуку. А потім, у нас міст один зруйнується. А тут гравець бере карти, поки не матиме 4 карти. Блін, така прикольна властивість, і ми її втратимо. Ну, з іншого боку, ладно, атакую таки цю королеву. Байдуже, знаю, чим вона буде захищатися. Це промінь смерті. На 3, але під час бою можете розрядити катушки. Якщо одну катушку значення цієї карти дорівнює 5, дві катушки, натомість значення цієї карти дорівнює 7. Так капець, я міг би на нетлю зіграти. Я зіграв 7 проти 1, 6 летить їй. Ого, раз, а скільки два, в неї залишилось? 3, 4, 5, 6. В неї 3 залишилося. Так, як добий. І у Слиза. Та було б чим, я б добив би. Тебе карт немає? Немає, вони ж мене атакували, я ж захищався. Ну, ти молодець, що ти вижив. Так. А моя Ені десь гуляє. В мене є ще одна дія, і, скоріш за все, ну, мене будуть атакувати. Це буде боляче. Так, може, ти відійдеш? Маневром? Як тобі ідея? Поближче до мене. Ну, міст. Зруйнується міст. У нас ще 3 є. Зруйнується міст. Ігор. Ладно, роблю маневр. Так. Роблю маневр і насправді... Ну, толку вже сюди йти, і все одно буде зруйнований міст. Да? Тобто я, скоріш за все, залишуся на місці. А чому він зруйнується? Чому він зруйнується? Ну, тому що я вже бачу наприкінці раунду, скільки сюди... Ну, не сюди, а скільки буде, просуньте маркер загрози на кількість поділок, що дорівнює 1, плюс кількість жетонів біди на мосту з найменшим номером. Тут один, тобто вона на 2 просуне, і королева ще просуне. А на скільки королева просуне? Ну, 1, наскільки я пам'ятаю. Ну, ладно, я підійшов сюди, добре, отак, все, психанув, підійшов сюди. Окей. Так. Далі ініціатива. Тепер в кінці, наприкінці свого ходу зарядіть одну катушку. Зарядив одну катушку. І в нас ще 2 карти. Карта номер 1. Дивний феромон королеви мурах. Задайте одне поранення кожному ворожому бійцеві в зоні королеви мурах. Я знаходжуся в зоні королеви мурах, і це моє перше поранення. І тепер ще й вона ходить. Королева мурах. Просуньте маркер загрози на одну... А, ну це кінець раунду. Вона виконує хід. Вона біжить ось сюди їй ближче. Через міст вона мене може атакувати. І вона мене буде атакувати. А мені потрібно захищатися. А в тебе є чим захищатися? Та є. Щось треба ж робити. Ну, тоді захищайся. А давай я зроблю ось так, і тоді я зможу добити ту паскуду. О, давай. Якщо не можеш її вбити, тоді це буде. Зараз не можу вбити, але зможу потім добити. І це дикий рій. Під час бою значення цієї карти дорівнює поточному рівню загрози. Поточний рівень загрози 4. Я граю критична індукція. В мене 2. Тобто в мене летить 2 поранення. 11 життів лишилося. Ой-ой. Тому що дикий рій. І зарядіть одну катушку, якщо ви виграли бій, зарядіть обидві. Я не виграв бій, тому я заряджаю одну катушку.
Ну, одна для тебе теж чудова. Так. Все. Тепер нетля. Просуньте марки загрози на кількість поділок, що дорівнює 1 плюс кількість жетонів біди на мосту з найменшим номером. Відповідно, раз, два. І далі в нас покладіння дон жетон кислоти в комірку слиза. Він кладе. Так, і просуньте марки загрози на одну поділку вперед. Потім, якщо рівень загрози дорівнює 3 або вище, додайте додаткову карту дивний феромон у колоду ініціативи. Один, ну і знову ж таки обирай, який дивний феромон у нас буде. Давай ось такий. Додано. Все, на цьому завершився черговий раунд. Ага. Так швидко і не так швидко. Так, які в нас плани? Виграти. Так, да, цей раунд ще мости цілі, але цей міст буде точно зруйнований вже. Тут 100% варіантів немає. Ну, так. Да. Він просто, варіантів в нього точно ніяких немає. Ми перемішуємо і розпочинаємо новий раунд. Поїхали. Слиз. Та, ну. Він атакує Чарлі. Пана Чарлі. Чарлі. Ну, у мене тільки одна карта на захист. І це їдкі бризки. Один в атаку. Знову ж таки, третю суперкарту витратив. Завдайте одне поранення кожному ворожому бійцеві за кожен жетон кислоти в його комірці або суміжній комірці. От бачиш? В суміжній є. Тому один летить в нього. Одне поранення таке летить в нього. Річка в чорні. Так, так, так. Угу. Ну, да. Наступний. Королева Мурах. Ну, вона атакує мене. Якщо вона тебе атакує, то що тоді? Ти її вб'єш? Дуже погано. Я думав, мені якщо б я першим би ходив, я б її добив би. А так тепер буде дуже погано, тому що вона мене буде атакувати, і тепер мої плани зламалися. Наскільки погано все? Погано, ладно. Я буду якось так грати. Вона мене атакує. Ой-ой. Я витратив карту на це дуже сильно, а в неї хитрощі. Вона мене за великим рахунком не атакувала, і тепер всі її карти мають бути замішані. Але я витратив дуже сильно свою потужну карту. Це друга така потужна карта, яку я витратив, і це погано. Це саме з Насімурону? Чи ні? Вона могла бути і на 8 урона. Ого. Гіпотетично. Від 5 до 8 урона. Так, далі. Наступний. Дивний феромон королеви мурах. Задайте одне поранення кожному ворожому бійцеві в зоні з королевою мурах. Я, знову ж таки, отримую одне поранення. Наступний. Нетля. Та що ви будете робити? Нетля може або мене атакувати, або Чарлі. Ну, Чарлі не зможе захищатися. Він може прийняти урон, якщо в тебе немає цей. В тебе є чим прийняти урон? Хорошо, Чарлі приймає урон. Постривай. Відкривай. Постривай. Скільки там? 6 в тебе життів у Чарлі? А в тебе карта, яка дуже сильна, яку не можна скидати. Я впевнений, да? Я прав? А, правильно, значить, я відкриваю карту. Чарлі прийме урон. Ти впевнений? Да. Непереборний жах. 4. Під час бою збільшите значення цієї карти на +1 за кожний зруйнований міст. 0. Після бою розмістіть нетлю в найближчій порожній початковій комірці. На 4. Він улетів сюди. 4 полетіло, да, в Чарлі. Блін, нетлі змився. Треба було, щоб він мене таке такого флану. Наступний. Гравець номер 2. Давай.
Ну, мені карти треба, я не знаю, в мене дві карти тільки. Давай. Дивись, які тут є. Відкрити дві верхні карти колоди ворога, скиньте одну, далі тут, що в нас є, боєць відновлює 3 одиниці здоров'я, це мені потім туди потрібно буде прибігти. Та мені треба до тебе йти. А тут гравець бере карти, поки не наматиме 4, але нема. Whatever. Давай. 1, 2. Угу. Ти, Чарлі, кудись рухаєшся? Так, да. 1, 2. Ну, так ти один міг сюди прийти. Ну, нічого страшного. Енні буде бити Чарлі. Що? Енні б'є Чарлі. Енні б'є Чарлі? Да. З якого це переляку? Енні не може бити Чарлі. Чому? Тому що Чарлі не всеміжній комірці. Ой, Енні б'є Нетлю. Нетлю? Так. Да. Подаруночок. Негайно завдайте Енні до 2 поранень, щоб взяти стільки ж карт. Це може активувати її особливе вміння. Лик неминучої загибелі. Негайно, якщо надруковане значення карти суперника 4 або більше, ігноруйте це значення. Дивись, я хочу взяти як мінімум одну карту. Я задаю одне поранення, беру одну карту. Після бою, якщо Нетлі виграв бій, викладіть один жетон біди на кожен місць. Чуєш? Капець. Що? Він не виграє. Та він виграв вже. Як? Негайно. Якщо надруковане значення карти суперника 4 або більше, ігноруйте це значення. В тебе 0. Атака 0. Він піймав тебе. На сильній атаці. Ти можеш витратити, взяти поранення, щоб взяти собі карти. Ти можеш, але в тебе не буде... Не знаю, що це я беру карти. Скільки? 2. Ти 2 поранення собі завдав, да? Так, негайно, якщо надруковане значення, так, після бою, якщо Нетля виграв бій, викладіть один жетон біти на кожен міст. Тут 2, тут 1, тут 1 і тут 1. Да, Нетля просто красиво тільки що нас розвів. А так би я б їй дуже багато навіть. Ну, на 7 ти б вдарив би, так. Да. Так, ну поїхали. Наступний я. Гравець номер 1. Ну, я буду добивати королеву, варіантів так, в мене небагато. Тому я атакую королеву. Блін, да що ж ти будеш робити? Ладно. Атакую королеву. Пуньк. Дикий рій. Під час бою значення цієї карти дорівнює поточному рівню загрози. 5! 5. Тобто навіть якщо я зараз зроблю 7... Стоп! На початку бою, я ж забувся. В мене на початку вашого ходу обидві катушки заряджені, задайте по одному пораненню кожному ворожому бійцеві суміжним мистецтвом. Вона суміжна, і тому я таки її добиваю. Тепер мені потрібно витратити всі 2 мої катушки. І що відбувається? І відбувається наступне. Я атакую її на 7. Вона захищається на 5 і рівно 2 житті, і вона помирає. Ну, фух. Тепер ми маємо, коли ми вбиваємо по сіпаку, ми маємо видалити карти. Так, дивний феромон видаляємо, королева мурах видаляємо. Їх немає, все. Ми її вибиваємо. У мене ще одна дія. І ця дія буде дуже... Ти прикриєш мене від цих обох цих, я правильно розумію? Бо я зараз кидаю карту. Яку? Хоча ні. Я виконую цю дію. Яку карту? Та яка різниця? Я виконую цю дію. Дивись, зараз подивишся, яку я карту скидаю. Я виконую цю дію. Скинути одну карту. Ось я її скидаю. Гроза з блискавкою. Дуже сильна карта. Так, а навіщо ти Але... її скидаєш? Це дозволяє мені взяти до 4 карт. Гравець бере карти, поки не матиме 4. 1, 2, 3, 4. Я взяв собі 4 карти. Пум-пурум-пурум.
Добре. І я один жетон прибираю, тому що я можу, в мене підсилення всього на одиничку. Все, я свій хід завершив. Тепер дивний феромон королеви мурах, але він вже не працює, тому що королеви мурах немає. Ага. Тепер в нас кінець раунду. Покладіть жетон, де в нас слиз. Слиз у нас тут і залишився, тому тут і є вже жетон нетля. Просуньте маркер загрози на кількість поділок, що дорівнює 1 плюс кількість жетонів на мосту. Тобто, в нас перший міст зруйновано. Ось цей міст зруйновано, другий міст в нас отримує оцей жетончик. А тут в нас відбувається наступне. Дивіться. Розмістіть нетлю в комірці суміжній з героєм з найменшим здоров'ям. В мене 10 і він приходить до мене. Ага. Далі. Кожен гравець кидає одну карту. Кожен? Кожен гравець кидає одну карту. Ну, я скинув. І я скинув. Так. Все. Ну, тобто, коли зруйнований міст, виконуються оці дві дії. Потім, коли цей буде зруйнований, оці дві дії. Так, все. Цей раунд, мені здається, ми пережили. Ага. Але міст вже зруйнований один. Ну, і ти ледь живий. Тебе помічник ледь живий. Знаєш, треба зруйнувати нетлю. Правильно? Ну, слиза добити треба, в нього три житті залишилось. Ну, а що він нам? Він далеко зараз від нас. Ну, ти можеш своїм цим пристрелити його. А хоча ти всі сильні карти повикидав на захист. Ну і ладно. Ні, так тут може і добігти і пані. Так, до речі, наприкінці мого ходу я мав зарядити одну катушку. Але міст зруйновано. Так, ну що, поїхали далі? Давайте, тепер ми отут їх будемо викладати. Тут у нас поки що не відбувається ніяких дій. Тут і будемо... Гравець номер один, це я. Не дуже приємна штука, я не можу нічого з ним зробити. А вбити? Не можу. Маневр. Раз, два. Я буду намагатися слиза бити. Чому буду... слиза? Щоб добити його, щоб він вже тут не заважав нам. Чи ти думаєш, треба того бити? Воно. Ну, добре, нікуди не ходжу. Раз ти наполягаєш на тому, щоб бити оцю паскуду, ну окей, б'ю. Воно захищається, і в мене багатофазні котушки, і в нього невимовне жахіття. На три він захищається. Після бою завдайте одне поранення кожному суміжному ворожому бійцеві. За кожного бійця, пораненого таким способом, викладайте один жетон біди на міст з найменшим номером. Кожному суміжному ворожому бійцеві. Ну ладно, в мене... Я не хочу, щоб це відбулося, тому я хочу скасувати всі ефекти на карті суперника. Я, мабуть, так і зроблю. Я одну котушку використаю. В тебе так. Одна залишилась. Хто одна? Котушка. Ні. Я її можу зараз розрядити, і тоді не буде оце спрацьовано. Ну, буде непогано. Один жетон біди на міст з найменшим номером. Ну, чекай, номером. Ти йому ноль нанесеш? М? Ти йому ноль наносиш? Так, да, я йому ноль наношу. Так, да, я хочу скасувати властивість негайно, скасуйте всі ефекти на карті суперника. Все, я скасував ці ефекти. Скасував. Все, я походив, тепер зарядилася одна моя котушка, і на цьому все. Поїхали далі. Слиз. Він Чарлі атакує. Він Чарлі атакує, Чарлі. Угу. Атакує Чарлі.
Їдкі бризки. Після бою завдайте одне поранення кожному ворожому бійцеві за кожен жетон кислоти в його комірці або суміжній комірці. Слава Богу, немає в суміжних комірках, тому він не пробив. Один проти трьох. Негайно, можете відкрити дві карти з руки з однаковою назвою. Якщо зробили це, скасуйте всі ефекти на карті суперника. Ну, немає, немає, але слиз не пробив. Слиз не пробив, Чарлі. Поїхали далі. Нетля. Нетля, очевидно, що буде бити мене. Так. І я хочу... Вона мене б'є, там десь скоро будуть тут ті хитрощі, але чорт знає коли, можливо зараз, а можливо ні. Я все одно хочу захищатися. І це невимовне жахіття. Знову ж таки, атака на 4. Дуже болячко, коротко. В мене захист на 3. В мене захист на 3. Так. Ну, я одиничку отримав. А що там пишеш? Поранення. І далі. В мене спочатку після бою. Візьміть одну карту. Взяв одну карту. І можете так розрядити котушку. Одну. Натомість візьміть дві карти. Пурум-пурум-пурум-пурум. Чи потрібно мені? Да, я розряджаю котушку і беру ще одну карту. Да, я це використав. А в нього після бою завдайте одне поранення кожному суміжному ворожому бійцеві. Є за кожного бійця таким чином викладіть один жетон біти на місць найменшим номером. Викладається сюди третій. Отут бажано знизити рівень, Іль, бо він буде аж на 4 просувати. Ну, як я це зараз роблю? І далі ти. Далі я, коли в мене дві карти. Слиза 3 чи 2 життя? 3 життя у слиза. Мені одне не вистачає. Маневр. Я можу зараз... Ти кудись будеш переміщуватися? Так, да, я можу зараз за Чарлі атакувати дуже сильно нетлю. Ну, так. Да. І не тільки нетлю, ти можеш... Ти можеш і слиза добивати. Ну, подумай. Ну, кого? Ну, нам бажано добити... Окей, Чарлі б'є слиза. Слиза б'є? Чи все ж таки... Ну, ти сказав. Добре, давай. Б'є... вибирай. Я ж... Та ну, Ігор. Вибирай. Я не знаю. Ну, обирай. Ну, давай, ми ж разом граємо. Еніки-меніки-еніки-меніки-бам. Слиз. Добре. Слиз захищається. Відкривай. Ну, ти теж відкривай. Він більше, в нього захист на 3. Завдання здавання нижньої карти. Ну, давай. Вже була така. Бери нижню карту. На 3, на 3, на 3. На 3. Oh, yeah. На 3. Хитре базікало. І насправді, так, да, ти підсилюєш на 3. Збільшення значення цієї карти 3 плюс 3 – 6, мінус 3 – якраз 3, і ти добиваєш того слиза. А цю карту я наверх, тому що я не знаю, що це за карта. Енні та Чарлі можуть помінятися місцями. Якщо вони зробили це, то тепер оборонцем стає інший ваш боєць. Це цікаво. Так, я все, слиза ми вбили, прибираю цю штуку. Бач, який є. Ти королеву, а я слиза вбив. Добре, але тепер нетля просуває тут 3 плюс 1, 4. Раз, два, три, 4. Раз, два, три, 4. Скоро буде наступне місце. Або ми його маємо зараз зменшити, скинути якусь карту з підсиленням 3, для того, щоб він не рухався так швидко. А нетлю вбити. А нетлю вбити. Ну, вона швидше мости поруйнує, ніж ми її вб'ємо. Чому? Ну, подивишся. В неї скоро цей на 0 захист. Угу. Вона тебе вже один раз підловила на сильну карту. А все одно. Я її підловлю. Так, поїхали. Наступний раунд. Я. Гравець 2, да. От би ти відійшов би. Ну
ти так встав. Не я так встав, не для так прилетіло. Це ти так встав. Хай буде я. Маневр. Ну і що? Ти можеш скинути? Це важливо. Ти одне поранення отримаєш. Угу. Скинув. На три. І тут тепер перемістіть бійця на відстань до трьох комірок. Ти можеш до трьох комірок перемістити. Раз, два, три, наприклад. Шенж. Ну, щоб ближче бути. Ми скидаємо ці три жетончики і ти переміщуєш, ні? Угу. Туди ж? Ну, добре. Нетля. Нетля буде бити мене. Ота дія з мостом, то дія? Да, то дія. Так, Нетля мене буде бити. Б'є мене, і я захищаюся. Я захищаюся. І вона мене знову невимовне жахіття. Та що ж ти будеш робити? Мені пробила на одиничку мене. І в мене немає, що розрядити. Я беру одну карту. Я беру одну карту. А ти тоді робив собі катушку? Заряджав? Так, так, так. Я її ж потім розрядив в обороні. Так. Ну і тепер я. Бий її. Так, я буду зараз сильно-сильно бити. Ну, я ж сподіваюся, сильно-сильно це не... прям сильно-сильно, чи... чи не сильно-сильно? Сильно-сильно. Так. Давайте зробимо таким чином. Ой, це ризиковано, ой, це ризиковано, але я готовий ризикнути. В тебе ще життя багато. Повний заряд. Я заряджаю обидві катушки. І отримую одну дію. Тобто в мене ще дві дії. А це вже цікавіше. Далі, я атакую Нетлю. Нетля захищається. Це 7 Гц. І це хитрощі, я піймав її на хитрощі. Неї летить 4. Крутяк. Раз, два, три, 4. Але... я хочу скинути, витратити ці дві, розрядити ці дві, здобудьте одну дію, а також візьміть одну карту. Я беру одну карту, в мене ще одна дія. А урона нема? Я наніс урону. І все? 4. Тепер ми маємо це замішати. І все? І все? Поки що так, але в мене ще одна дія. Чому там не на урон? Чи в тебе є одна карта на урон? Там, де можна 8 нанести. Так, ми все перемішуємо. І... ні, ну куди? Ну, що ти? Про що ти? Про що ти? Ну так ти казав, що в тебе є карта на 8, на 7. Я атакую. Я атакую Нетлю, і в мене змінний струм, і в неї лик неминучості, негайно, якщо надруковане значення карти суперника 4 або більше, ігноруйте це значення, і це дуже погано. І це дуже погано. Я не пробив її, вона теж мене піймала на свою цю лик неминучої загибелі, і я, на жаль, 5 їй не наніс. Але я зарядив обидві катушки. Не чекаю, скільки в неї життя? 15 залишилось. О, другий раз нас піймала ця негідниця. Другий раз піймала. Все. Тепер вона на одиничку всього просуває, тому що на цьому мосту нічого немає. Ти, слава Богу, прибрав. Бо інакше наступний міст був би зруйнований. Ти молодець. Ага. Так, наступний раунд. Поїхали. І знову я. І знову я. Ти вб'єш її? Ні. А якщо спробуєш? Маневр.
Ти зарядив котушку? А, стоп, у мене заряджена котушка, я їй одразу наношу одиничку поранення і можу її відштовхнути. Ну, давай її кудись сюди відштовхну. А сенс? Відштовхнув. А ти не будеш її бити? Ні. Mm. Так, перша дія маневр. Раз, давайте отак. І друга дія теж маневр. Раз, два, три, чотири. Чотири карти. Все, я свій хід зробив. Гравець номер два. В неї в колоді ще одна така карта є, якщо що, лик неминучої загибелі. Ну, куди ти ходиш, Ігор? Той хід. Маневр. Два поранення? Ну, так. Да. Раз, два. Ну, і вона буде бити або мене, або тебе. Хай б'є мене. Я можу захистити. Хай б'є мене поки що. Вона б'є мене, я захищаюсь. Це каверза. Негідниця, не дала мені карту. Я хотів три карти взагалі і одне здоров'я відновити, але вона каверзою мені це все відмінила. Але не пробила. Тут в нас на одиничку просувається. Тому що тільки на одиничку. Наступний міст зруйнують? Так. Да. Наступний раунд зруйнується, а потім наступне місто буде по два просувати. Не дуже приємна штука. Поїхали. Знову перший гравець я. Хух, як я мішаю. Бий її. Та було б чим би бити. Маневр. Так, а, стоп. На початку. Я ж її струмом пуньк. Скільки не? 11. Я її струмом пуньк. І що далі? Ну, ще один маневр. Все. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я все, походив. Далі ходиш ти. Чарлі буде бити Нетлі. Нетлі захищається. Дальній постріл. Якщо ворожий боєць несуміжний з вашим бійцем, значення цієї карти натомість дорівнює 5. Але каверза, тому 3 одиничка летить. Нетлі всього одиничка поранення, вона каверзою це відмінила. Це була твоя перша дія. А друга дія маневр. Угу. Так. Нетля атакує. Хай мене атакує. Хай мене атакує, я захищаюсь. Я все ж таки Тесла. Та що ж таке, це невимовне жахіття, це просто жах. 4-3. Мені одиничка летить. І мені. А, ну, ой. Ні. Мені потім. Тепер. Після бою спочатку у мене. Можете розрядити котушки, завдати 2 поранення. Так, да, я хочу розрядити і завдати 2 поранення. Раз, два. 8 життя залишилося у Нетлі. Але після бою завдайте одне поранення кожному суміжному ворожому бійцеві. Ага. За кожного бійця пораненого таким способом викладіть один жетон біди на місце з найменшим номером. Сюди 2 приходить. Мені поранення і тобі поранення, так. Да. Біда. А, стоп. Ми ж не розіграли кінець раунду. Просуньте маркер, він все одно сюди просовується. Цей летить, ці всі 3 сюди летять. Ого. Цей зруйнований сюди. Кожен гравець кидає одну карту. Зараз, напевно, Чарлі піде чистити, да? Або Чарлі, так. Да. Я просто фізично не добігаю. Я добіжу. Ти добіжиш? Ні. Ладно, я тоді скидаю одну карту. І далі Нетлі відновлює одну одиницю здоров'я за кожного гравця, який усе ще в грі. Тобто 2 повертаю собі. В неї 10. Mm.
Так. Гравець номер два. Ну, маневр. Так, і тут у нас сюди. Один-два. Скину. Угу. Все. І тут можна відкрити дві верхні карти колоди ворога, скиньте одну. Я вже все. Добре, ти ж властивість моста можеш зробити. Відкрити дві карти. Мо, ти тільки що дію цю зробив. Ти скинув карту. За це ти можеш виконати оцю... Відкрити дві верхні карти колоди ворога, скиньте одну. Ось одну з них можеш скинути. Ту, цю це скидаєш. А ця наверх. І ти тепер знаєш. Угу. Чим її можна атакувати? Да, можна чим завгодно атакувати, було б чим. Ти походив, да? Да. Нетля. Кайф. Ти зможеш захиститися, чи мені доведеться захищатися? Ну, захищусь. Добре. А, так, в принципі, ми розуміємо, чим вона буде. Так, ми знаємо. Добре. Вона атакує, захищатися не обов'язково. Завдаєте одне поране важливе битися. Якщо ви виграли війна, то мені завдаєте два поране. Круть. Так, ти собі зробив цю штуку, так, за великим рахунком, раз, два. Повернув, як треба. Так, так, так. Але тепер маємо затасувати. І як тобі? А, до речі, ця, оця карта, вона переливає. Фольгована, так. Да. Це з, такий промо. Але, на жаль, лише одна, а не вся колода. Так, да, я до своєї ще не докопався. Так, і тепер я ходжу. Бий! Та було б чим бити. Ну, бий! Чим? Картами. Нема! Любими. Нема. Люблю. Нема. В смислі, в тебе одні сині карти. В мене жовті карти. Нема чим бити. Ну, заряди катушку вже на наступний хід. Ну, зараз буду заряджати. Атакую нетлю. Так атакую. Нетля захищається. Ой, блін, це неймовірне жахіття, це капець. Я не пробив. Завдайте одне поранення кожному суміжному ворожому бійцеві. За кожного бійця поранення таким, да, я отримую поранення, ти отримуєш поранення, послухався тебе. І полетів на цей міст два цих. У мене карт нуль. Завдайте, зарядіть одну катушку, зарядив одну катушку. У мене карт нуль, щоб його чистити. Ого. Це взагалі було некрасиво зараз. Не треба було мені це робити. Зовсім не треба було мені це робити. Ти катушку зарядив. Маневр. Я лишаюся тут. Відповідно, наприкінці ходу заряджаю катушку. Нетля на 3. Раз, два, три просуває. І наступний раунд. Ну, довго не перетасовано. Все одно 3 карти. Так, да, добре. Дякую. Другий. Маневр. Угу. Повезло. Скидаю. Дивлюсь дві карти. Угу. Яку тобі? Каверзу чи... Збільшити значення цієї карти на плюс один за кожен зруйнований міст. Ну, звісно, цю скидаєш. Хай краще каверзу буде. Я себе чувствую... Нетля. Я себе чувствую тим, хто... Там, де треба ходити, в жаху Ахму, я скидати оці всі ці аномалії. Крепись. 2-2. Це нормально. І мій хід. Бий. Та... Тебе карти будуть закінчати. Що мені буде робити? Так. Що я буду робити? А, стоп, на початку ходу. Що ж ти мені не даєш його струмом бити на початку свого ходу. Так, перша дія була маневр, і друга дія тепер буде... 7 поранень залишилось. Так, да, погоджую, 7 поранень залишилося, тому ще один маневр. У нас вечірній матч. Так, все, я взяв карти. Так, да, я взяв карти. І все.
Все, да. Ігоре, нам вигравати. Так, стоп. Скільки тут було? Один, да? Пуньк? Один. Нам вигравати треба. Ну так бий! Чим? А мені чим? Мені в мене нуль карт. Так в мене нормальних карт нуль. Перший боєць. Давай. Я знову ж таки, в мене заряджені, б'ю на одиничку струмом. Що, цюнетлю. Шість ходів будемо чекати. Так, атакую. Давай. Знову цей лик неминучості. Ага. Фух. Добре, я витрачаю одну, здобуваю одну дію. Знову вона піймала мене на сильній карті атаці. Ще раз атакую. Давай, відкривай. Я? Тобі щастить, так. Да. Да-да. Да, погоджуюсь. Невимовне жахіття. Скасуйте всі ефекти на карті суперника. Я хочу скасувати всі ефекти на карті суперника, але я не пробив. Угу. Все. Я походив, зарядив одну катушку. Нетля. Ну, хай б'є мене. Я можу прийняти урон. Хай б'є мене. Каверза. Нормально. Але я не зарядив катушку. Ну, тепер я. Тепер ти. Маневр. Угу. Я можу їй завдати два порани. Ну, думає, що робити. Ну, або залишити. Ну, давай поки що залишу. Залишаю. Маневр, що він. Угу. Все, вона одиничку просуває, ця нетля. Пуньк-пуньк, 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 пуньк-пуньк. Хух, не так то й легко впоратися. Карт немає, вона постійно вибиває. Гравець номер один я. Ну, карт одну немає. Цю, а ні. Ні, маневр. Атакую. Відкривай. О! Йо-хо-хо-хо! Нарешті 4. Раз, два, yes. 3, 4. В неї ще 2? Да, в неї ще 2. Це все має замішатися. І тут здобудьте одну дію може в мене бути. Та ну я її вб'ю. Ладно, я тоді не використовую цю властивість і наприкінці заряджаю собі ще другу на всяк випадок. Свою. Да, на всяк випадок заряджаю. Це була в мене був маневр і атака, так? Да? Да, все, побіда. Да, це ще кілька перлин летить в нетлю і нетля переможена. Давай, Петя. Ох, насправді, ну давай, важко. Давай, ти свої враження, я потім свої враження. Важко, мені здається, тут змішаний анмачт з жах Ахма, там, де треба аномалії прибирати. Угу. Я просто бігав, прибирав аномалії. Я вбив слизи, все. Більше тільки бігав, прибирав. Так прикольно. Ну, міста не так сильно цей. Так сказати, не те, що сподобалося, а так сказати, мало використовував їхні свойства. Ну, а це прикольно, да. Угу. По поводу іншого не знаю. Ну, Ти ще навіть не намагався розібратися, що ти не прочитав всі властивості, насправді. Ти теж. Я прочитав. Неправда. Ну так, в принципі, які враження в тебе? Ну, сподобалось. Сподобалось? Так. Да. Я можу сказати, що, в принципі, початок був взагалі супердинамічний. Я зрозумів, що спочатку все ж таки треба вибивати, хоч тут і сказано, що вбити лиходія і буде вам щастя. Але я розумію, що якщо не вбивати ворогів, то вони будуть постійно тебе бити і вибивати твої карти. І шансів потім в тебе не залишиться. Треба зосередитися спочатку на посіпаках, їх повбивати і потім вже там, битися з лиходієм. Ця нетля, скільки разів 4 за гру, вона ловила нас на отій карті, його всю дві в колоді.
Але ловила на ті карти, коли в наші сильні карти просто не спрацьовували. Ну да. І це насправді дуже боляче, тому що ти ніби намагаєшся бити, атакувати, а насправді ніфіга воно не виходить. Хочу 20 здоров'я, але все одно якось дуже багато. Плюс друга половина дня була в постійному дефіциті, половина партії була в повному дефіциті карт. От карт не вистачало, і в мене зараз одна карта, і та карта, яку я нічого не можу з нею зробити. Я, до речі, теж прочитаю, якщо цікаво. Ні, в тебе класна карта. Розмістіть Елі будь-які порожні комірці її зони, потім розмістіть іншого дружнього бійця порожні комірці в зоні Ені. Здобудьте одну дію. Тобто це насправді підтягувати, але мене можна було підтягувати. Якби да, але розумієш, зараз воно ніяк би не допомогло. Ну окей, ну все одно. Просто там умовно скидати оці жетони загрози можна було б. І мені теж фактично цю карту тільки на скидання жетонів загрози. А де моя карта фольгована, ось вона була друга знизу. І в мене ось карти, якими я міг атакувати, всі в кінці. Фактично. Змінний струм, кльова карта, яка мені сподобалася. Знаєш, мені, до речі, подобається ось ця штучка, подарунок. Угу. Навдайте Ені до двох поранень, щоб взяти стільки ж карт. Тобто, да. Ти, по-перше, наносиш 7 поранень і ще й можеш карти взяти. Ну, 7 тільки за рахунок того, якщо в тебе менше, ніж у ворога. Ну, якщо ти проти боса, то це да, зараз. Да. Якщо проти боса, да, то Ені в даному випадку. Ну, хоча бачиш, у нас одна така відмінилася в тебе. Ну, а іншу я і не зіграв. А їх, да, їх в тебе, а їх в тебе 3 в колоді, так. Да. Ну, насправді, давай так, як тобі взагалі Ені? Ну, саме Ені прикольно. Прикольний, да, персонаж? Мені теж, я подивився, така досить сильний персонаж. Я за Теслу ось грав, і більшість всього, що я грав за Теслу, він навіть не реалізовував свою дальню атаку, але він постійно бив струмом, хоч потрошку-потрошку наковиряв тунель. Ну, такий цікавий персонаж, ледь він вижив, тому що 4 одиниці життя всього лишилося, ледь вижив. Тому що ти сам приймав цей. Да, я приймав на себе дуже багато атак, тому що в мене вийшли багато карт на захист, якими я міг, вони мені ще дозволяли добирати карти. І насправді в грі з босами, да, в грі з лиходіями це дуже важливо, тому що карт просто катастрофічно не вистачає. Ну, якби, да. Катастрофічно не вистачає, тому що насправді, ну дивіться, в нас є два гравця, є один лиходій і два посіпаки. І якщо два посіпаки атакують тебе в один хід, то в тебе мінус 2 карти на руках. Угу. Ну просто фізично, тому що ти хочеш якось захищатися в більшості випадків. І це просто вибиває тебе, тому що тобі, щоб компенсувати, тобі два маневри треба робити. А тут хоч якісь є карти на добор. Тому я боюся, що король Артур буде тут просто страждати, як не знаю хто. Він буде, знаєте, підійде, щось вдарить, і потім піде на пів партії набирати руку. Все. Знову підійде, щось вдарить, і знову втіче на пів партії збирати собі руку. До речі, той же саме Бікфут. Тому що тут буде... Да, Бікфут буде прикольно, да. Ні, наоборот. Якщо йому набирати карти... Да, але в нього може просто-напросто колода скінчитися, як в тебе скоро скінчиться. Ну, тут і тиранозавра можна цікаво... До речі. Цікаво. Тірексюня, як буде проти оцієї пачвари битися? До речі, да. Да. В неї ж куча на атаку. Да, і вона спокійно може приймати урон. Да. Знаєш, якогось теж самого... Медузу взяти і Тірексюню. Да, ну насправді, да, насправді цікаво, мені сподобалося, точно сподобалося. Кооперативний режим цікавий, да, в якийсь момент часу тобі точно не вистачає карт, але ну, все одно цікаво. І насправді до останнього я не розумів, ми все ж таки виграємо чи не виграємо. Все ж таки було правильне рішення те, що прибирали оці жетони загрози, тому що в нас певний час ми просто стояли, нічого не могли робити з цими картами, які в нас виходили. І ми просто стояли, робили маневри, набирали карти, а він тим часом просував свою історію. І два мости він зруйнував, третій майже зруйнував. Тобто фактично він майже переміг. Майже. Ми не дали йому остаточно перемогти, але він був на грані. Ну так. І це він значно легший, кажуть, ніж марсіани. Марсіани? Да. Нічого собі. Добре,
Я думаю, що... Хто тут ще так... не поставив лайк, ставте лайк. Вподобайки ставте, да, підписуйтеся на канал, якщо ви цього ще не зробили. Коментуйте. Я кажу про те, що я думаю, що ми так купу вражень свої висказали. Я думаю, що ми будемо ще говорити про свої враження і в наступних партіях, які будемо грати. Ну, поки що до речі, пропонуйте в коментарях свої... Так сказати, композиції, може, цікаві, може, круті, може... Що за композиції? Гравців. Я думаю, що ми ще одну партію, як мінімум, зіграємо проти марсіан тим, яким ще не грали. Ну, у нас два герої ще є. Золотокрил і доктор Трент. Подивимось. Ось. А там потім, так, да, тут ж можна грати. Ви пишіть коментарі, кого брати, за тих будемо грати. Мені здається, Медуза і Тераксіні буде цікаво. Ну, це на майбутнє. Я ж кажу, що да. Зараз ми, скоріш за все, спробуємо проти марсіан пограти ще тими персонажами, які є в коробці, тому що, як мінімум, мені цікаво їми пограти. Добре, на цьому будемо завершувати. І до наступних відео. Пока-пока. Пока-пока.